Усім привіт з Полтавщини. Сьогодні у нас 7 серпня. І ось у нас така ситуація на даний момент по соняшнику. Це те, що я й казав, що вологи в нього було достатньо. Це ось якийсь рогуль виріс. Коротше, давало всього, вологи давало. Сонце було, ну даже був чересчур переізбиток вологи. Хоча ось такі шапуги висять. Та можете побачити ось цього. Ну, коротше, не знаю. Сонячник — це в нас тут не ума, як говорив під Євролайтінг. То такі, звісно, шапуги висять. Дебелі. Вид, звісно, радує. Давно, звісно, на цьому полі і не було в нас соняшника. Та так давненько, я вже не пам'ятаю коли. Може, як правильно, як книжка пише, що 8 років, як сівозміна, 8 років не повинно бути соняшника в сівозміні. Мабуть, воно таке у нас і... Ну, ні, може, мабуть, років 5 точно у нас не було. Ну, не суть. Що хотів сказати? Це ж у нас цвітається, а цей він такий. Тоже середнячок. І цвіте, що там деякі теж. Він на тижник має пізніше був посіяний, то він такий. А цей, звісно, радує глаз. Ага. Коротше, полазив там в інтернеті. Там таке та позаглядав, що там хто як себе там чує, в кого які там врожаї. І почув, дуже почали жалуватися на сонях, що появляється гусінь на ньому. Я теж злякався, думав, що там щось, думаю, і мій там щось нападе, щось там. Коротше, пішов полазити. Коротше, полазив, позаглядав, ну, гусені я не бачу. Одне, що радує. Це раз. Тільки таке, у нас був чересчур, ну так, дуже багато вологи було. Дощів, звісно, багато було. Я боявся, думаю, теж. Ну, якщо переізбиток влаги для соняшника, це може бути проявляння там оцієї сірої гнилі на шапках, воно більше тут отак, отак коричневіє, а потім сіріє і таке потім провалюється. І, коротше, це трошки там воно на врожай впливає. Та потім і ціла головка чи шапка починає гнисти. Ну, я теж цього-то я не замічаю. Я там трохи там далі лази теж не бачив. Ну, оказується, що ця ж гниль, вона не тільки моя там. Я то на шапки дивився, думаю, та-та, так, оглянув. А потім ходив-ходив і опустив голову вниз. І зараз йду покажу, що побачив. І, коротше, ці гнилі свойственно і поражать не тільки головки чи кошики, а й стовбур, стебло і коріння. І, коротше, я ось лазив-лазив і ось знайшов отаку ерунду. Отак вона виглядає ось. Тут може, ну таке ось слизьке. Уже видно, як воно ось поразило ножку. Стебло, не знаю, і трохи до коріння, ну, зараз уже, та йому там, йому ж видно, що ось йому навіть ось погано стало. Ось який він виглядає, уже він не досить там і сформований, тому що воно може поражати його із, і ще із маленького, як тільки він такий по пояс. Коротше, ось листки вже повсихали, кошик не сформований, уже ось таке, що з ним. Все. І воно тут зламується. Ось воно що відбувається. Ось ці спори її. Що воно? Ну так, да, поросло. Коротше, а корінчик просто-напросто одгнив. От така проблема. Це той так поодиноку побачив. Один там. А ну ось щось. І ще щось. Далі подивимося.
Да, бачу, ось іще є у нас. Ось ще й більше, ось взялося. І воно. І ось все, короче. І видно по ньому, як воно листки сухнуть. Короче, тут навіть, да. Трошки не сформовано, короче, це такий індикатор. Якщо листки ось повсихали, подивіться на коріння або на нушку. Бо може бути така проблема. Короче, така в нас ерунда. Оце так. І що? Не знаю, я ж що з ним вже ти ніяк і не поборешся. Це ти його ніяк і не бризнеш, вже все. Уже я надіюсь, там його не дуже багато, звісно, я полазив там по соняшнику, там його небагато, да, бо видно, що там основна маса, це реально нормально сформований соняшник. Ось, блін, амброзію, ось, блін, коси не коси, а вона лізе. Короче, от така у нас ерундушка. Ну, та тут я бачу, такого вроді більш і немає на цьому полі. Бо на цьому полі давно не було соняшника, дуже давно. Може воно там, я не знаю, скільки там спори цих грибів, вони зберігаються. Вони там в рослинних рештках зберігаються. Ну, а на цьому, та не знаю, мать, років 4 не було. Десь хоча така зараза взялася. І от така зараза. Тут щось дивіться, які шапки ось. Такий аж. Не знаю, ну, звісно, соняшник радує глаз. Ну, оце, що я побачив, трошки цієї гнилі, ну, то я надіюся, все було нормально. Хоча, ось, бачите, ось. Ось, ішов, глянув, видно його. Ось, листки пов'явші чи посохші. Отака голова, вже видно, що він всихає вже ось. І отака ерунда внизу. Ну, а як вирвеш, да, підгни, так там вже гниле воно. Ось все, що робиться з корінчиком, вигниває під чисту. Так що так. Як кажуть, боялися гусені, а напало трошки друга біда. Та нічого, надіюся, воно багато там не з'їсть. Думаю, не суттєво. Ну, це все з-за того, що дуже багато цієї вологи. Дуже багато дощів лупило там, і воно там. І зараз оце напорює, так і ще може ці дощі будуть, зараза. Ну, та що ж робити? Це ж таке. Коротше, будемо надіятися, що воно нам багато не покосе соняшника. Ця болячка. Ну, якщо там кому цікаво, поїдьте, подивіться на свої соняшники і подивіться, може і у вас таке, може не тільки в моєму регіоні. А що це такі? То такі в нас діли. Все, дякую за перегляд. Всім на все добре.